На волі тяжко, хоча й волі сказати по правді не було, та все-таки якось жилось, хоч на чужому та на болі. Тепер ж злої тої долі, як Бога ждати довелось, і жду її, виглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дасть дурню говорить, в калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жити, людей і Господа любить. Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, де волі вийсимо з чужим. І не оплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові, молись, молись, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати побивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречисті ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано в тім хорошому селі, чорніші чорної землі блукають люди, повстихали сади зелені, повнили біленькі хати, повалялись, стави буяком поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли німі, на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, вернувся знову на чужину. І не в однім у тім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярмо запрягли, пане лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. При пані і пани, жидам, панам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх погано, в цій пустині пропадать
а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, меж горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського на Україні. Ой, чого ж то почорніло, зелене поле, почорніло я от крові та за вольну волю, круг містечка, берестечка, на чотири милі, мене славні запорожці своїм трупом вкрили, та ще мене воєводи вкрили опівночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть, почорніли. В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молода із своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охопить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо-любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світа, щоб знову на нього надивитись, наговоритись. Все моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю, гуляють гордіші самої цариці, щоб людям, бачите, показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інші гляне. Весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилось на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І те осталося не Богу, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи твоєї нічим одягти, і википить зимою хату, а ти не здужуєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. Холодні молишся оселі за її, за діточок. А ти, великомученице, село минаєш плачучи вночі, і полем степом, ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар. Безталанна я, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались, пропала немає, все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за цара, носі Христа ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І колись-то воно буде гратись і промовить слово «Мамо, велике є,
Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине каліпою на розпуті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так сильно дитину любила. І любитимеш не Бога, доки не загинеш між псами на морозі, де-небудь під тилю. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчину і в білій святині, з біленької хати вийшла погуляти у гайну долину, і вибіг до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть вони разом, ідучи співають, мов діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувалися. Якого ж ми раю у Бога благаємо? Рай у серце лізе, а ми у церкву ліземо, заплющивши очі. Такого не хочемо. Сказав би я правду, та що з того буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде. Не такі високі, як хороші, хороші, блакитні здалеку. Сперенясла старого, звиклої могили, ще старішої муті хмари, що над Дніпром сіли. Іду я тихою ходою, дивлюся, аж он передо мною, неначе диво виринають, із хмари, де не виступають, обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в гаю гуляють, а долі сивий наш козак і Дніпро з лугами виграває. А онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим Христом. Давно стоїть, виглядає запорожце з руху, з Дніпром своїм розмовляє, розважає тугу, оболонками старими, мов мертвець очима зеленими, позирає на світ з домовини. Може, чаєш оновлення? Не жди тієї слави. Твої люди окрадені, а панам лукавим нащо здалась козацькою великою слава. І Трахтимир вгень горою, для чепурні свої хатки розкидав з долею лихою, мов п'яний старець торбинки. А от
старе монастирище, колись козацьке село, чи те воно тоді було, та все пішло царям на грище, і Трахтимиро, і село, і монастир, отой скарбниця, все-все несить і рознесли. А ви, горе, подали, бодай ніколи не дивиться на вас прокляті. Ні-ні, не ви прокляті, а гетьма, усобники, ляхи погані, простіть, високі мені, високі і голубії, найкращі в світі, найсвятії, простіть, я Богу помолюсь. Я так її, я так люблю свою Україну Богу, що прокляну святого Бога, за неї душу полюблю. Темний гаєк зелененький і чорнобривка молоденька.
стельки знову зажурився, ходив довгенько коло хати, а потім Богу помолився, пішов у хату ночувати, а місяць хмарою повився. Отакий-то на чужині сон мені приснився, ніби справді я на волю на світ народився. Дай же Боже коли-небудь хоч на старість стати, на тих горах украдених, у маленькій хаті, хоча б серце убоге, побите як горе, принести і положити на дніпрових горах. І золотої, і дорогої, мені щоб знали ви не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль охопить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалась одеїллі, одноднісіньке під тином. Сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це та молодість твоя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої Воленьки, що так даремно, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цім широким вольнім світі і піде в найм. І колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то й подадуть москалі. Хіба самому написати таке послання до себе. Та все тут чисто розказати, усе, що треба, що не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждати немає от кого, бо вже б здавалося пора, уже либонь десяте літо, як людям дав Якуб Заря, а їм неначе рот зашито, ніхто й не гавкне, не лайне, неначе не було мене. Не похвалив собі громаду, без неї, може, обійдусь, а раду жду собі поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було ж серце мліло, мій Боже милий, як хотілося, що хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Україну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч застарююсь до того, що не знаю, що роблю, пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так. Та іноді старий козак везеться п'яно гусати своєю волею мені на чорному вороні коні. А більш нічого я не знаю, хоч я за це й пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе люта змія, розтоптана в степу здихає, заходи сонця дожидає, отак то я тепер терплю та смерті степу виглядаю. А за що їй Богу не знаю, а все ж таки її люблю, свою Україну широку. Хоч я в ній і одинокий, бо бачте, пара не знайшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в долевину себе закуй, гарненько Богу помолися, на громаду хоч наплюй, вона каже,
така пуста головата, а втім я знаю, що не брати, не дурень, сам собі міркую. Ми восени такі похожі, хоч капельку на образ Божий. Звичайно, що не всі, а так, хоч деякі. Крутий байрак, неначе цих чорний голий, в діброві вбитий або спить. А по долині, по роздолі, і степу перекоти поле крутим ягняточком біжить, до річечки собі напитись, а річечка його взяла, та в ніби широкий понесла, а Дніпр у море на край світа, долину море покотило та й кинуло на човні. І жаль тобі її стане, малої долини, підеш собі зажурившись гаєм по долині, а ще почагнуться лози гірок при дорозі, думи душу осідають і капають сльози, і хочеться сповідатись, серце розповити, і хочеться, Боже милий, як хочеться жити і любити твою правду, і весь світ обняти. Благо тобі, друже, брате, як є в тебе хата, благо тобі, як у хаті є з ким розмовляти, хоч дитина немовляща, і воно вгадає твої думи веселі, сам Бог розмовляє непорочними устами. А тобі, мій одинокий, мій друже єдиний, горе тобі на чужині і на самотині, хто з тобою заговорить, привітає, гляне, кругом тебе простяглась, трупом бездиханним, помарніла я пустиня, кинута я Богом. Заросли шляхи та нам на тую країну. Мабуть, я її навіки покину. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому ці думи. Боже милий, тяжко мені жити. Маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав мені си долі, молодої долі. Не давав єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серце молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулись мої дні і ночі без радості молоді, і так собі минули на чужині. Не знайшлося з ким серцем ділитись, а тепер немає навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому ці думи і не ділити ні з ким, і нікому не сказати святого слова, і душу у Богу не радувати, і не корити чоловіка злого, і умерти. О Господи, дай мені хоч глянуть на народ той убитий, на тую Україну. Лічу в неволі дні і ночі, і літ забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть між ними, пливуть собі стих,
бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, нігде на світі немає слов далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть коло тебе великого Бога, нема на що подивитись, з ким поговорити. Жити не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу, от для чого мушу. Жити на світі, волочити в неволі кайдани. Може, я ще поділюсь, подивлюся на свою Україну. Може, я ще поділюся словами, сльозами, зі бровами зеленими, з темними лугами, бо немає в мене родини в цій Україні, та все ж таки не ті люди, що на тій чужині. Гуляв би я понад Дніпром по веселих селах, та співав би свої думи тихі, невеселі, дай дожити, подивитись. О Боже мій милий, на ланиті зелені тії могили, а не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж мій, Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію Богою головою, бо серце холодне, як подумаю, що може мене захоронять на чужині, і ці сльози зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може тихо залітаю мої мережі сльозами і долетять коли-небудь на Україну і падуть, неначе роса над землею, на щире серце молодеє, сльозами тихо упадуть, і покиває головою, і буде плакати зо мною, і може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде, чи то брести, чи то плести, хоч доведеться розп'ястись, а я таки мережить буду тихенько білі листи. Без шляху битого,
А ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко. І як ви, душі убогої, цураюсь своєї грішної душі. Mm-hmm.
образ Божий, багном не скверніте, не доріть дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм саму душу, глибоко дознається небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі обурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, все те знаю, нема ні пекла, ні раю, немає і Бога, тільки я. Так оцінімо цю зловати, а більше нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо, отак-то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого та мерлана, анучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадів великих, правнуки погані. І колари читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганку, і слов'янофіли, так і Кретис, і всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасть він, колись таки будемо і по своєму глаголить, як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились по німецькому показу, та й заговорили так, що і німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалтує, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія пева вольного народу. Що ж ті римляни в Богі, чого на що не брути? У нас брути, і поклеси славами не забуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гора слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купа, на козацьких вольних трупах, окрадених тупах. Подивіться лише добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіться, спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Ти побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас беруть ремінь, а з них бувало і рік топили. Може чванити, що братство віру заступило, що синоком трапезондом горошки варило, правда, правда не їдалась, а вам тепер валт. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славте Запорожжя. А чиєю кров'ю та земля напоїна, що картопля робить, вам байдуже, аби добре була для городу. А чванити, що ми Польщу таки завалили, правда, ваша Польща впала та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої ж діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точить, просвітити, кажуть, хочуть матері очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться руда на очах ваших. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріть самі себе, учіться, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог
карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитаєте, щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами і забудеться срамотня давня година. І оживе добре слава, слава України. І світ ясний на вечерній тихо засіяє.